таких як ти, що страждають від нежиті та геморито, дуже багато. Синапсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Синапсин. Дихай носом вільно. Як протистояти ракетному терору РФ? Де і головне, як знайти інструмент знекровлення військово-оборонного комплексу країни-агресорки? Ці питання стануть основними на Раді Україна-НАТО у Брюсселі. Скликала засідання українська сторона після удару росіян балістичною ракетою по Дніпру. Яких рішень чекати на зустрічі, розповість Ірина Іванова. Міжнародна спільнота досі обговорює перше застосування по території України експериментальної ракети. У штаб-квартирі НАТО це питання розглядатимуть посли країн воєнного блоку. Серйозне масштабування війни. Так цей удар назвав міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, російська повітряна атака підвищує ризики для цивільного населення та кидає виклик трансатлантичній безпеці. Урядовець також зазначив, що під час засідання Ради Україна-НАТО ставитимуть питання і про обмеження російських можливостей виготовляти таку зброю, і про загальне зменшення потужностей російського оборонпрому. Дипломат звернув увагу, що попри всі санкції, ця галузь в Росії і надалі зростає. Україна представить на засіданні Ради Україна-НАТО докази та оцінки російського удару балістичною зброєю і сподівається на спільну реакцію та посилення української повітряної оборони. До цього часу ми намагатимось максимально зібрати докази, максимально провести необхідні дослідження, щоб більш предметно представити нашим союзникам наше бачення, наші оцінки як і наслідків, так і характеру зброї, якою було нанесено цей удар. І безумовно, що в фокусі буде посилення наших оборонних спроможностей, посилення нашого повітряного щита. А за 400 кілометрів від Брюсселя у Страсбурзі депутати Європарламенту дискутують щодо підтримки України на тлі російської ескалації. Приводом стало залучення контингенту Північної Кореї до війни на російському боці. Ініціатори дебатів, а це представники кількох політичних груп, наводять слова президента Володимира Зеленського, який заявив, що проти українського війська воюють 11 тисяч північнокорейських солдатів, і їхня кількість може зрости до 100 тисяч. Багато з цих вояків були розміщені в складі десантних підрозділів і морської піхоти Росії в Курській області. І це є черговим свідченням співпраці російського та північно-корейського режимів, вважають депутати. Вони підтверджують свою тверду підтримку України і виносять на голосування відповідну резолюцію. Голосуватимуть за неї у четвер. Ірина Іванова, Олексій Шматов. Подробиці. Європейський бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини. І більше про російський шантаж та реакцію на нього з боку Заходу розпитає гостя нашої студії. Це сьогодні Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Пане Тарасе, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Не будемо рекламувати, але згадаємо, все почалося з цього Орєшника. Така цікава історія, чому, власне? По хронології спочатку вдарили, потім витримали добу. Ймовірність була, що це міжконтинентальна ракета, не заперечував Кремль, витримали добу. І потім особисто виходить Путін і пояснює одну ракету. Що це називає? Ну, по-перше, рівень, хто мав це говорити, як ви оцінюєте. І чому так? І на яку аудиторію працював диктатор? Ну, дивіться, там він же не тільки про ракети говорив, він говорив про відновлення договору про обмеження ракет малої та середньої дальності. Це той договір, який якраз канав за часів Трампа у 2018 році. А що це за був договір? Договір був підписаний ще в 1988 році, ще за часів Радянського Союзу. А Україна дотримувалась цього договору теж. Наприклад, ми не мали права продавати ракети дальністю більше, ніж 300 кілометрів на експорт, а для внутрішнього використання більше, ніж 500 кілометрів. Після того, як він скасовано, в принципі, України немає ніяких обмежень щодо будівництва ракет там, дальністю 2-3 тисячі кілометрів. Що хоче робити Путін? Чого така хитрувата конструкція? Вони хочуть вийти зі Сполученими Штатами на Америки на підписання нового договору, як вони говорять. Тому що єдине, з чим вони можуть зараз США спілкуватися, це або обмеження, там, наприклад, стратегічних озброєнь, ядерних, так, або ракетних озброєнь. Це єдине, що у них залишилось, в принципі, для спілкування. Вони хитрувати хочуть зробити наступне. Давайте будемо підписувати, нові контакти зі Сполученими Штатами Америки отримуємо. І вони хочуть, що зробити? Вони фактично хочуть вписати в цей договір Україну.
Яким чином? Щоб Україна не мала можливості розробляти та будувати власні ракети, які били по території Російської Федерації. І якщо ми будемо порушувати цей договір, то ми будемо порушувати зобов'язання не перед Росією, точніше, не тільки перед Росією, а перед Сполученими Штатами Америки. Тобто вони хочуть, щоб американці нас контролювали в цьому форматі. Ну, я думаю, що це, тут не вийде всі ці хитрувати їхні... А чому не вийде? Позиція Трампа, от як ви згадали, 18-й рік, якщо взяти, і якою вона може бути в цьому питанні зараз? Ну, так воно скасовано, немає от ніяких обмежень. Чи може він передумати? Ну, я не думаю, що він там сильно передумує, тому що, і судячи з того, що от Лавров заявив ще тиждень тому, що позиція діючої адміністрації значно жорсткіша, точніше, нової адміністрації жорсткіша, ніж попередньої. Ну, він там знову згадав, там захист там російськомовних церков і так далі, що вони повністю це ігнорують. У мене питання, звідки ти знаєш про позицію нової адміністрації? Тому я все ж таки підозрюю, що розмова між Путіним та Трампом була. І Путіну дуже не сподобалося, що він почув, що Трамп не збирається там слухати історичні екскурси про печенігів, Рюриковичів і всіх інших, і чому ти повинен там претендувати на контроль росіян, ж не тільки про території колишнього Радянського Союзу претендують досі. Вони хочуть контролювати і Центральну Європу. Це от на Валдаї, коли Путін говорить. Тобто ця шизофренія продовжується, і це дуже добре для нас, тому що вони будуть те, що називається, бикувати повністю, не маючи за собою ніяких ресурсів. І тому тут, скоріш за все, ну, судячи з реакції Заходу на всі ці орешники і все інше, жодного враження це не... Не справило. Удари по території Російської Федерації продовжуються, так? А більш того, якщо йдеться про такі ракети, як Storm Shadow Scalp, це фактично одна сама ракета, у них же дальність може бути і до 600 кілометрів, вони ж далі можуть літати. І тому вони так намагаються взяти свою гру, але я думаю, що чим далі, тим гірше буде їх погіршуватись позицію, тому що з адміністрацією Трампа час працює на Україну, а не проти України. Чому? Тому що у них кардинальне протиріччя з Росією і протиріччя пов'язане з нафтою. Тільки хотіла спитати, тому що минулого разу ми якраз торкнулися цієї теми. Це ключова тема в дійсності. Там цікаво. Тут точно можна сказати, що буде робити Трамп вже без заперечень, і це не пов'язано з Україною. Це $40? Експорт, можливо, $40. Не те, що він обіцяв. Там, можливо, будуть налагоджені стосунки з Венесуелою і Саудівською Аравією. І йому потрібно це для боротьби з інфляцією самих Сполучених Штатів Америки і перезапуску економіки власної. А це клінічна смерть російської економіки, не тільки економіки, а й Ірану. Не будемо про це забувати, тому що якраз через обмеження експорту США та Канади фактично увесь світ був змушений купувати нафту у цих двох чудових країн. А тепер, коли ця ситуація буде погіршувати для росіян, це буде створювати тиск на них. Друге, це Китай, це мита будуть запроваджені проти товарів з Китаю. А це означає, що це потягне за собою, в тому числі, девальвацію рубля. Чому? Тому що якщо будуть мита приблизно 20%, а якщо 60%, про які говорить Трамп, на мита на китайські товари, це означає автоматичну девальвацію юаня. А це потягне за собою всі країни, які брали у себе, наприклад, юань в якості резервної валюти. Це Росія, це Казахстан та інші країни. Вони будуть втрачати, економічно втрачати. Ну і Іран. Про Іран Трамп відкрито говорить, що чому б не довбанути вже давно. Тому що Іран наближається до ядерної зброї, це вже стає все більш зрозуміло. Або будуть розв'язані руки Ізраїлю, або будуть спільна якась операція щодо Ірану. Тобто три країни, які фактично воюють проти України, вони будуть знаходитися вже під тиском адміністрації Трампа, військовою і економічною одразу ж. І це означає, що можливості вести війну у росіян буде все менше і менше.
Як ви вже сказали, на Захід не поділо те, на що сподівався Путін, що його слова подіють. Він казав же ще і про те, що наступною буде країна та, яка надала ракету. Він на це наважиться? І чим це може обернутися? Тому що я побачила ще одну реакцію. Не тільки дозвіл бити, і, знову ж таки, ми ракети ще поставили ще до того, як дали дозвіл. А те, що вони закуповують ППО, вже ведуть переговори про те, щоб і проти Орєшника мати в себе ППО. Ну, це протиракетна оборона. На що сподіваються росіяни? Вони ж як? Вони ж постійно тиснуть на те, що у нас є там гіперзвукові ракети, які можуть проривати систему переводу. Ракети в дійсності важче перехопити. Елементи протиракетної оборони є в Польщі і в Румунії. Це більш сучасні, ну, один комплекс там коштує 3 мільярди доларів. Ну, для порівняння Петріот 1 мільярд коштує. Це те, що роблять американці. Звичайно, що вони розуміють це, всі ці речі, тому погрожують таким чином, що ми вдаримо туди вдаримо. Але судячи з того, що Захід абсолютно не лякається. Це дуже добре в дійсності, що вони не лякаються, не вірять в ці розмови. І це означає, що є готовність застосовувати зброю проти Російської Федерації. От, і це ще один теж великий плюс. Знаєте, якщо у тебе є зброя, ти не можеш її використати, або у тебе волі, наприклад, та сама ядерна зброя не можеш використати проти людини, яка або країни, яка тобі погрожує, то сенс цієї зброї. Тоді виявляється, у тебе зброї немає. В даному випадку, якщо є воля, наприклад, у Росії застосовувати ядерну зброю або ракетну зброю, то це означає, що тільки у однієї країни є реальна зброя, тому що вони можуть її використати, у них є воля для використання цієї зброї. Тому що проблеми з головою у їхнього диктатора. Так, і тут знову-таки, після зміни, ну, вже йде нова адміністрація, яка, я думаю, не буде вже гратися в ці ігри, а не буде розводити тут дипломатію, тут бачимо, тут не бачимо. Тут буде такий принцип: спочатку влупимо, а там ще подивимось. Ми так добре самі підвелися до наступного матеріалу, якраз про адміністрацію США наступну. Перші заяви. Команда Дональда Трампа вже цього року, тобто не чекаючи інавгурації, працюватиме з чинною американською адміністрацією над врегулюванням української кризи. Це цитати з заяви Майка Волтса, американського конгресмена, який замінить Джейка Салівана в кріслі радника із нацбезпеки. Що саме планує команда, яка вже у січні прийде до влади, розкаже наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Від команди Трампа за весь цей час, поки формується його нова адміністрація, не так багато звучить заяв щодо України. І частково це тому, що нові чиновники не затверджені на посадах, а частково, і я чую це від джерел в перехідному штабі, тому що немає чіткого бачення якоїсь однозначної стратегії по Україні. Є бажання закінчити війну, є принципи, на яких Трамп хотів би це зробити, але поки не більше. І ось зараз своє перше інтерв'ю дав чинний конгресмен і майбутній помічник Трампа із нацбезпеки. Майк Волтс. У Штатах ця посада, попри назву помічник, це фактично керівник Ради нацбезпеки США і людина, яка визначає зовнішню політику штатів. В ефірі Fox News наступник Джейка Салівана повідомив, що вже зараз команда Трампа у діалозі з оточенням Байдена щодо України. Президент Трамп дуже чітко сказав про необхідність закінчити цю війну, тому треба обговорювати, хто буде за столом переговорів, чи це угода про мир, чи поки перемир'я, як залучити обидві сторони до перемовин і якими можуть бути умови цієї угоди. І над цим ми будемо працювати із чинною адміністрацією ще до січня. Волтс сказав, що вже провів перші консультації щодо цього із чиновниками команди Байдена і попередив, що противникам із відвертим натяком на Москву не вдасться скористатися перехідним періодом у Штатах, щоб посилити свої позиції під час транзиту влади у Вашингтоні. Якщо наші противники думають, що зараз час і можливість обіграти США, так вони помиляються. Ми слідкуємо. Волтс згадав зустріч Трампа із новим генсеком НАТО Рюте як зразок комунікації з європейцями. Сформулювавши це, кожен має виконати свою частину.
Наймовірніше, це означає, що від ЄС Трамп вимагатиме більшої залученості у врегулюванні конфлікту – і фінансової, і політичної. І також натякнув, що енергетика може бути використана як важіль впливу. І це збігається з даними американських медіа. Нібито Трамп може пригрозити Москві різко знизити ціну на нафту, якщо Кремль тягнутиме з переговорами. Ну і багато залежить від того, хто саме в адміністрації Трампа відповідатиме за Україну. Для президента Обами все було просто, це делегували віце-президенту Байдену. Коли сам Байден очолив країну, з'явилися два центри впливу – Держдеп Тоні Блінкен, умовний Яструб, який відстоював різкі рухи, і Радбез Джейк Саліван, людина куди більш обережна, який, власне, пригальмовував певні процеси, щоб уникнути ескалації. Ну а як буде за Трампа? І з найголовнішими чиновниками на міжнародному напрямку новий президент США майже визначився. Є Рубіо як держсекретар, бо немає сумнівів, що його затвердить Сенат. Є Волц у Радбезі. Ймовірно, найближчим часом буде таки обрано головного переговірника від Штатів у ранзі спецпредставника по Україні. Але в команді поки не вирішили, як саме між ними розподілять обов'язки. За внутрішніми розмовами, Трамп розраховує стати головним переговірником по Близькому Сходу. Планує до дня інаугурації переконати Нетаньяху припинити війну в секторі Гази в обмін на звільнення заручників. Хоче знову залучити свого зятя Джареда Кушнера. І це означає, що закінчення війни і українські переговори залишаться пріоритетним треком, але він буде просто не один. Отже, президент не зможе все вести сам. Він делегуватиме повноваження. Але кому саме із команди? І з ким Києву вже зараз слід налагоджувати неформальні контакти, а згодом проводити перші консультації? Питання наразі відкрите. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». І більше про очікування від нової адміністрації президента США поговоримо з гостем нашої студії. Це Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи «Політичний експерт». Ну, вже проглядається, тому що Джо Байден, мало хто вірив в те, що він в останні свої два місяці на посаді дасть дозвіл на далекобійні ракети. Але американські ЗМІ писали, що він погодив це питання з Дональдом Трампом. І це є ознакою цивілізованої передачі влади саме. І тут з'являється от така новина. Єгор Чернєв, голова постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО, сьогодні написав, що парламентська асамблея НАТО закликала уряди своїх країн надати Україні ракети середньої дальності в якості зброї стримування та самозахисту. Він перебуває там, вів переговори, і йдеться про ракети дальністю від 1000 до 5500 кілометрів. Наприклад, томагавки. Чи можуть стати томагавки от наступним, але вже з вуст Трампа? Давайте з приводу цього. Те, що робить вже Байден, це фактично робота адміністрації Трампа. Тому що я впевнений, що не тільки погоджено, це вже входить в стратегію трампівської адміністрації. Дивіться, протипіхотні міни ще почали передавати, чого Байден не збирався робити. Ну і санкції проти Газпромбанку. А це вже нафта. Тому що якраз попередня адміністрація стримувала там питання, ну там нам потрібні низькі ціни на нафту і так далі, у нас вибори і так далі. А тепер вже, це вже зовсім тема, яка пов'язана з нафтовою промисловістю, і це інтереси вже конкретно корпорацій, які стоять за республіканською партією. Їм російська нафта взагалі не потрібна на ринку, і у них є своя, яку вони хотіли б експортувати. Тобто ми вже бачимо роботу, якраз результати роботи трампівської адміністрації, яка готова тиснути на Російську Федерацію таким чином. Тому що поява північно-корейських солдат – це явна ескалація, тому що це вже відкрита Третя світова війна. Це тягне за собою напруження вже на Далекому Сході. Ну, йдеться про те, що вони можуть напасти на Південну Корею, там вже стоять американські війська. Більш того, складна ситуація полягає в тому, що якщо Північна Корея нападає, наприклад, на Південну Корею, можуть підключитися і Росія в це питання, тому що вони ж підписали договір взаємний, а такі самі договіри з Китаєм підписані. Тобто тут фактично от таким тригером, який може запускати ці некеровані процеси, вони, скоріше за все, запускаються, є Північна Корея. Вона зараз модернізує свій ВПК, росіяни дають гроші. Розбудовує, до речі. Так, дає гроші, дає сировину, дає технології, вони активно розбудовують свій ВПК. Завод, да, на якому балістичні, звичайно, ракети. Вони вже там побачили, як гарно працюють шахеди, наприклад. Вони думають, а чому б такі самі, як шахеди, зараз наштампувати і не кошмарять, наприклад, своїх сусідів, в тому числі дешево, сердіто, і ти спробуй ще спіймай.
Далі, тепер бойовий досвід солдат, які зараз вже нові тактики вивчають, а вивчають вже застосування дрони і так далі. Це, по суті, ну, відкритий вже початок Третьої світової війни. Просто він вже йде, просто зараз воно не називається ще. І тому, звичайно, що позиція... Це поки що таке тренувальна розминка, можна з упевненістю говорити, яка буде і удари по території Російської Федерації показують, що ну, це поки що таке віджимання починається в Росії. І це дуже добре в дійсності для нас. Те, що, дивіться, ми повинні, знаєте, у нас часто там згадують, що Трамп говорив там 24 години, що це інше, забудьте. Все, що говорилося під час виборів Трампом, це для виборців. І це для виборців Сполучених Штатів Америки. І не коли вони виступали проти допомоги Україні, це була внутрішньополітична боротьба, так, з демократами в першу чергу. Так, ми повинні розуміти, що вони говорили для власних виборців. Це їхня логіка і так далі. Те саме, коли там пан Волц говорив, що це там ескалація, і так далі. Це ще продовження, знаєте, таке м'якого там кпинення демократичної адміністрації. Ну, якщо що, це вони винувати, а не ми не винувати, але ми продовжуємо свою позицію. Все буде зовсім по-іншому, коли сформується команда, а коли з'являться нові люди, а коли буде ротація ще в команді декілька разів. Нас, знаєте, у нас часто там вказують там Ілон Маск і все інше. Я вас запевняю, Ілона Маска будуть відтирати від команди Трампа, тому що логіка будь-якого політичного процесу, а він однаковий, що в авторитарній державі, в тому, що в демократичній, доступ до першого тіла не може мати одна людина таке величезний вплив. Зараз формується політична команда, там з'являться там зубри, які будуть скорочувати вплив тих чи інших людей. Ось вони будуть там в інтриги затягувати. Ну там цікаву посаду там... йому пропонують. Він має бути контролювати, як ефективно працює апарат. Це буде як консультативний орган, але сам апарат, коли зараз формується, він зовсім по-іншому буде себе поводити. Ніхто не буде допускати, щоб, знаєте, у когось було... Знаєте, в політиці це називається доступ до тіла. Угу. Доступ до першого тіла можуть мати, ну, не всі, не в такій кількості і не такий вплив одна людина може мати. Тому там ще буде багато перетрубацій. А хто має вплив на Трампа? Тільки Трамп, Трамп зараз формує команду. Якщо в 2016 році він прийшов, ще не знав, що робити. Зараз у нього все підготовлення, на нього працювали такі консервативні think-tanki, як Heritage Foundation. Я бачив їхній план, така книжечка, там десь 1000 сторінок більше, що робити, як робити. І що вони в цьому вже плані готові, по Україні? Да, вони вже готові і так далі. Я думаю, все ж таки, що позиція буде наступна. Вони будуть перекидати фінансування оборони України на європейців, в першу чергу, змушуючи їх витрачати більше грошей на оборону. Так? Все ж таки, вісівою частиною безпеки буде визначена країна. Це Польща, Україна, країни Скандинавії і все інше. Трохи мінятися може формат НАТО. Це мається на увазі, куди будуть поставки військової допомоги? Так, так, тому що вони будуть ставку робити на що. Чому, то, чого взагалі, чого завжди от переживають що політика американських і англосаксів, якби. Вони розуміють, що не можна допускати так званого континентального союзу. Це Китай, Росія та Європа, стара Європа особливо. Якщо вони разом стають союзниками, то у Сполучених Штатів Америки немає можливості протистояти такому величезному блоку, якою потужною не були Сполучені Штати Америки. І тому для того, щоб цього ніколи не було, так, їм потрібно, щоб Східна, Центральна Європа і Північна Європа були такі, знаєте, розрізали завжди цей континентальний союз. І тут от є, чому вони в Польщу вкладали завжди кошти, тут Україна з'являється. Це убезпечення того, що цей континентальний союз ніколи не народився. Якраз от коли була Меркель в Німеччину, вона ж якраз і входила фактично в цей в континентальний союз. Німеччина, Росія, газ, Китай –
північні потоки. Так, це фактично і створювало цей континентальний союз, коли Німеччина фактично ставала, грала вже проти самих Сполучених Штатів Америки. Це категорично не підходить Сполученим Штатам. Вони будуть все робити для того, щоб цього не сталося. В якому форматі буде це робитися, подивимось. Але те, що базове, те, що ми бачимо, це знову таки європейці витрачаються на оборону більше, так чого от, там Меркель і всі інші не хотіли категорично робити. Ні, тепер прийшли зовсім інші люди. Вони будуть виставляти рахунки Європі в першу чергу, щоб вони витрачали більше на оборону, фінансуючи в тому числі українську армію, фінансуючи в тому числі безпекову частину України, так, тому що Україна все не потягне в даному випадку, і це вже не майбутнє, і зараз це вже буде відбуватися. І це дуже гарний варіант для нас, тому що, знаєте, у нас часто ходіли ці міфи, що от прийде Трамп, припинить допомогу і все інше. Ну, це, знаєте, не треба втягуватись в розбірки, внутрішні розбірки демократичної та республіканської партії. Нам потрібна підтримка всіх країн. Жодного разу не йшлося про те, що скорочення військової допомоги України буде з боку адміністрації Трампа. Фінансування дефіциту бюджету, я пропускаю, що вони не будуть давати гроші, скажуть, ну це там ваша справа, вирішуєте все інше, а по військових питаннях, звичайно, що ні. Пане Тарасе, маємо ще 40 секунд. Ви сказали про 24 години, забудьте. Але про фінал війни, завершення, все ж таки, це обман? Дивіться, теж була гра? Ні, завершення буде, але в якому форматі? Є план Помпео, який прописаний, все інше. Він не є членом команди, але він прописаний. Це давайте Україні 500 мільярдів ленд-лізу, знімаємо всі обмеження бити по території Російської Федерації. Вихід на перемовні позиції, на кордони, там, умовно, 24 лютого. Та? А далі починаємо розмову з Росією. Але це, знаєте, це ж таке питання. Якщо Україна виходить на кордони 24 лютого, а хто сказав, що, наприклад, на Абрамсі чи на Бредлі не відмовлять гальма, і Україна не піде далі на Крим? Ну, і з Курщини ніхто поки що не збирається йти. І по Курському, так, ви правильно помітили, що після того, як протиснут був удар по території Росії, то чи зможуть вони вибити з Курщини до 20-го числа? А тут вже нова гра буде з боку Трампа. Скажу Путіну, ну який ти там наддержава, ядерна держава, якщо у тебе війська іншої країни знаходяться на твоїй території. Це теж спосіб торгівлі, в тому числі там вже по лінії розмежування, те, що хочуть. Ну це ми вже з вами будемо під час наступному році обговорювати. Я дуже вдячна вам за цікаву розмову. Це був Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи «Політичний експерт».